З передової до Вівтаря його відпустили лише на 2 дні з фронту, аби обвінчатися з коханою. Взяти собі начальника цього Мар'яна, якого тут перед собою бачиш. Так маю, то все. Так маю, чесно і чи. Мар'ян та Людмила Кушніри – подружжя з Хмельницького. Пара разом вже 10 років, з них 5 у шлюбі. Чоловік ділиться – це було кохання з першого погляду. Я сказав, що вона буде моя, так і сталося. Чому були так впевнені? Ну, в цьому житті я чого хочу, того я добиваюся. А чим вона вам подобається? За що ви її покохали? Красива, добра, щира. Ну, сама краща. Мар'ян воює у лавах 128-ї гірсько-штурмової бригади з перших днів повномасштабної війни. Відвоював Херсон, пройшов Солідар, Бахмут. Ну, вже більше року на запорізькому напрямку. Був я 15 місяців в окопах, був номером обслуги, помічник кулеметника. Працювали з ворогом до 30 метрів. Зараз, на даний момент, я перевівся в МЗ-звод на посаду кухар. Це для когось війна стала приводом розлучитися, а для нас війна стала приводом кохати ще більше. Чому ви плачете? Тому що дуже було багато пережито. Людмила зізнається, про вінчання знають лише вони. Жінка подолала понад 700 кілометрів, аби провести таїнство шлюбу у церкві на Запорізькій Січі, де закохані зараз опинилися вперше. Не знаємо, як життя завтра складеться, тому вирішили вже, зараз і в цю ж секунду це зробити. Я взагалі вважаю, що брати шлюб люди повинні саме тоді, коли вже перевірять свої стосунки часом. Наші стосунки вже перевірені часом настільки, що я вважаю, що ми вже справді готові до цього такого серйозного кроку. І обіцяю тобі любов. І обіцяю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність подружжя. І чесність подружжя. Не залишу тебе. Не залишу тебе. Аж до смерті. Аж до смерті. Після вінчання Мар'ян повернеться на передову, а Людмила – до Хмельницького. Втім, подружжя запевняє, вже чекають на медовий місяць. Обидва мріють подорожувати світом. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.